Травмовані люди та пошкоджені будинки. У Шепетівському районі ліквідовують наслідки російської нічної атаки шахедами. Скільки громад постраждало? У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. Будинки Гобіта для школярів. 4 укриття встановлюють у навчальних закладах Чорноострівської територіальної громади. Вчетверте за тиждень Хмельниччину атакував ворог. О 4-й ранку сьогодні під удар потрапила північ області. Руйнувань зазнали цивільні будівлі в 4 громадах Хмельниччини, розповів Суспільному перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Про наслідки руйнувань дивіться далі. Звідси капає. А там по всій горі капає, бо вся криша повріжена, вся криша. Кругом капає, зараз хата вся затече мені. В хаті жительки села Крупець Марії Клімчук вибухова хвиля зірвала дах та вибила вікна. Через дощ, що не припинявся від ранку, в неї тече дах. Жінка говорить, зараз немає коштів на ремонт. Ударна хвиля вибила вікна та пошкодила дах і в Галини Аліксюк. Жінка пересувається на візку. Через це, каже, вночі не мала змоги сховатись від удару. Пів четвертого, от тако, сяйво дуже велика і такі гурки. Зараз залатати дах жінці допомагають родичі та рятувальники. До реанімації через ударну хвилю потрапив житель Крупецької громади Сергій. Говорить, під час вибуху перебував на роботі. Вікна повибувало і двері. Всі двері всередині, з бані, з туалета, з цієї каптерки нашої. Рука переломана, брову зашили, пальці позашивали. І в льохи поставили дві трубки. Під удар потрапило й близько 300 житлових будинків в місті Славута, розповів міський голова Василь Сидор. В цій багатоповерхівці вилетіли пластикові та скляні вікна там, де йшла вибухова хвиля, розповідає її мешканець Микола Левін. У мене полетіла вже ваза з подоконника. І я такий думаю, ого, що це таке, встали. Швидко з мамою в коридор присіли, думаємо, що робити, не знаємо. Вибігли всі на подвір'я. Вибухова хвиля пошкодила всі 28 навчальних закладів Славути. В дитячому садку «Росинка» вікна зі склом вилетіли на дитячі ліжка. Директорка закладу Наталія Ткачук говорить, тут кілька років тому зробили ремонт. Зараз діти садок не відвідують через відсутність укриття. В загальному 23 віконних блока не підлягають ремонту, 9 в такому, що треба оглянути, 5 дверей. Дистанційне навчання до відновлення вікон та дверей запровадили у Славутській гімназії номер 7, розповідає її директор Олександр Палій. Найбільше це були пошкоджені вікна, маємо більше 50 вікон, де взагалі склопакети розірвані або потріскані. 20 людей звернулись до Славутської міської лікарні з травмами, які отримали через ударну хвилю, говорить міський голова Василь Сидор. За його словами, наразі кількість пошкоджених будівель уточнюється. Зараз на першому етапі я вже плівкою, а далі будемо закривати контури. Буде комісія вже сьогоднішнього дня працювати, зараз створена згідно постанови Кабінету міністрів, будемо оцінювати збитки, ну і вже подальшому це вже буде визначатися постановою, як буде компенсуватися. Через російські обстріли пошкоджень зазнали цивільні будівлі у 4 громадах, каже перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ми орієнтуємось на те, що громади оперативно підготують за потреби інформацію щодо виділення коштів з обласного бюджету. За його словами, відновлення будівель також профінансують міжнародні благодійні організації. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. У міській ритуальній службі зібрались хмельничани, знайомі та родичі, аби попрощатися із 29-річним загиблим військовослужбовцем Олексієм Чернявським. Він загинув 2,5 місяці тому, 10 серпня у Запорізькій області. У тих краях, звідки був родом, розповів його брат Владислав. Каже, там Олексій отримав поранення, несумісні з життям. Не змогли забрати, тому що якраз це перша лінія, і ну, щоб його забрати, треба було просунутися вперед. І я спілкувався з тими хлопцями, які забирали. От, і ну, це не було просто. Ну, це не просто прийшов і забрав. Це було складно. Ну, його тіло не було впізнаваємо. Ми чекали результатів, що це ну, підтвердження, що це він. Олексій був старшим на 3 роки, каже Владислав. Коли почалась війна, він пішов воювати. Він свою дитину новонароджену бачив тільки при народженні.
після того ні. Вдома на Олексія Чернявського чекала дружина та донька, які не має ще й року, розповідає знайома загиблого Валентина. Він десь загинув 10 серпня. А вже через це була п'ятниця, а з понеділка вони вже планували, в нього була підписаний рапорт на відпустку, і він вже мав на 2 неділі приїхати в відпустку. За словами брата, у перші дні війни Олексій хотів піти добровольцем, але йому відмовили. Йому сказали, що поки ні, тому що він в армії не служив до того, от, а потім, як вже потрібно було, його забрали. Позвонили, сказали, приходьте. У мирному житті Олексій Чернявський працював будівельником. До речі, на Маріуполі на Завсталі працював. Він кровлею займався дахів. От в мене є фотографії, там, де він на фоні цього Завсталю. От, переглядаю, от, сумно з двох сторін. От, і що його вже немає, і того Завсталю немає. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельницьке державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство продаватимуть з другої спроби. Завтра, 26 жовтня, відбудеться повторний аукціон. Виставивши лот, знову стартову ціну підприємства знизили вдвічі. Наразі вона становить 24,7 мільйона гривень. Про це Суспільному розповіли в Фонді державного майна України. Одна з обов'язкових умов придбання підприємства – збереження профілю його діяльності впродовж 10 років. Також інвестор має погасити накопичені борги, які становлять майже 4,2 мільйона гривень. Нагадаю, аукціон з продажу Хмельницького протезно-ортопедичного підприємства мав пройти 18 жовтня. Торги не відбулись через відсутність учасників. У Фонді держмайна України по Вінницькій та Хмельницькій областях розповіли, необхідність у продажі виникла у зв'язку з тим, що виробництво потребує значних інвестицій у розвиток. 17 жовтня цього року хмельницький міський голова Олександр Семчишин звернувся до керівників Фонду держмайна щодо безоплатної передачі підприємства в комунальну власність Хмельницької громади. Укриття будинок Гобіта в Мар'янівській гімназії почали будувати 2 тижні тому. Зараз тут вже встановили модулі та засипали їх землею. Сьогодні встановлюватимуть сходи. До завершення робіт для захисту учнів під час повітряних тривог заклад орендує приміщення, розповідає директор гімназії Василь Дідоха. Зараз потребують укриття 140 дітей. У зв'язку з тим, що ми не можемо розмістити всіх дітей в укритті, зараз в нас запроваджено змішане навчання. Є черговість навчання онлайн і офлайн. Мати 2 учениць Мар'янівської гімназії Оксана Охоцька хвилюється за дітей, коли ті навчаються дистанційно. Батьки на роботі, діти вдома, тривога. І наша тривога зашкалювала. В першу чергу наші діти тепер будуть в безпеці, а по-друге, вони будуть навчатися очно. І це дуже важливо. На дистанційному не дуже зручно, бо, по-перше, можуть бути проблеми з зв'язком, через що можемо пропустити певний урок. Укриття будинок Гобіта модульне. Їх тут 6. Площа укриття 70 квадратних метрів. Розміститись тут можуть 100 людей. За словами Василя Дідохи, після завершення будівництва всі учні навчатимуться в гімназії. У нас зберігається договір з тим приватним підприємцем, який він нам надає частину свого приміщення. І я думаю, що це приміщення і приміщення, яке зараз будується, забезпечить повністю всіх 140 дітей. На подвір'ї школи у селі Захарівці також будуватимуть укриття будинок Гобіта, розповідає директор гімназії Юрій Макулінський. Зараз під час тривог діти перебувають у найпростішому укритті, облаштованому в погребі. Через нестачу місць у ньому навчання тут також змішане. З новим укриттям учні навчатимуться очно. Одна секція дозволяє вмістити 16 осіб. По проекту у нас має бути 3 таких будиночки. Тут сьогодні вивантажують модулі. Виготовляли їх у Львові, звідти й привезли, розповідає інженер Олександр Ткаченко. До готового укриття проведуть освітлення. Модулі заглиблюються на 1,5 метри, потім ґрунт насипається зверху, то ще завтовшки 1 метр. Приточна витяжна вентиляція, ставиться 2 біотуалети. 4 укриття будинок Гобіта встановлюють у навчальних закладах Чорноострівської територіальної громади. Про це розповів голова селищної ради Михайло Дзісь. Загалом на будівництво цих укриттів з бюджету громади взяли 9 200 000 гривень. Мар'янська школа, це вже в нас завершується будівництво, це майже 3 мільйони, це буде вартувати укриття. Закривецька школа, 50 дітей, і заклад дошкільної освіти села Грузевиця теж на 50 дітей, це майже 2 мільйони. І Бережанська школа на 75 дітей, це 2 мільйони 600 тисяч.
Будинок Гобіта – укриття, яке класифікують як найпростіше, розповідає директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Дар'я Басюк. На Хмельниччині 164 – це протирадіаційні укриття. Що стосується найпростіших укриттів, їх 651 в закладах освіти. Крім того, серед них є споруди подвійного призначення. І ще 198 укриттів ми орендуємо в інших суб'єктів господарювання. За словами Дар'ї Басюк, укриття будинок Гобіта на Хмельниччині будують за кошти громад для тих шкіл, де є невелика кількість дітей, зокрема також у Волочиській та Віньковецькій громадах. Вікторія Мельник, Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельницька письменниця Ольга Саліпа пише книгу про сучасні події в Україні. Робити це, розповіла, складно і довше, ніж зазвичай. Усі романи авторки мають історичний або краєзнавчий контекст. Це, за її словами, найкращий спосіб українізації і вивчення рідної історії. Завдяки книгам з історичним контекстом ми можемо бачити історію не події центрично, як ми звикли, тобто щось відбулося, а бачити разом з нашими героями історію людиноцентрично, тобто як людина почувалася в той період, в той час, як вона жила, чим вона жила, що її оточувало. І так читачу набагато легше сприймати події нашої історії. Ольга Саліпа викладає на стіл книги. У творчому доробку авторки – дві поетичні і 10 прозових книг, які вже вийшли друком. Роман «Оля», роман про Ольгу Кобилянську, не як письменницю, а як жінку, для мене є особливим, тому що він став моїм таким квитком в сучасну українську літературу. Роман «Оля» – перший опублікований твір хмельницької письменниці. Переможець міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» 2020. І, за словами авторки, твір, з якого в 2021 році почалося її літературне життя. Цього року вона підготувала ще дві книги. Зовсім скоро побачить світ моя нова підліткова книга. Це друга книга серії «Скарби». Вона теж має такий краєзнавчий контекст. Вона буде така різдвяна, новорічна. І до кінця 2023 року також чекаємо четверту книгу в серії «Проскурівське коло». Це книга буде ретро-роман про Проскурів. Тут дія буде відбуватися в 1921 році. Чекає на вихід книг Ольги Саліпи хмельничанка Ірина Князюк. Каже, прочитала всі твори авторки. Є книги, які просто-напросто ти не можеш відірватися, і доти, доки не поставлена остання крапка, і ти там о третій ночі розумієш, що ти таки дочитав, бо того, що не мала права перед собою і нею навіть згорнути її. А є такі, які рафіновані, до яких повертаєшся знову і знову, особливо поезія. Найбільшим попитом книги письменниці користуються вчитачів віком від 12 років і старше, каже заступниця директора централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Світлана Сінькова. Сьогодні ми не знайшли на полиці жодної книги Ольги Саліпи в відкритому доступі, тому що вони всі на руках у читачів. Хоча книг її у нас багато і є всі видання, які видала на даний момент Ольга Саліпа. Коли буде готова книга про сьогодення України, Ольга Саліпа не говорить, не розголошує авторка і її назви. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.